Вітаю усіх глядачів 7-го телеканалу. З вами Тетяна Милимко, і це програма «Світло» на 7-му. І сьогодні в нашій студії насправді світло. Давайте привітаємо гостей і зрозуміємо, чому. Тетяна Песик, актриса «Жіночого кварталу», Ірина Сопонаро, актриса «Жіночого кварталу». Ну і, звісно, тадам, актриса «Жіночого кварталу» Валерія Товстой. Привіт. Доброго дня. Говоримо ми про нове шоу, яке сьогодні презентують на нашому морвокзалі у літньому театрі. Доброго дня. Здравствуйте. Нам вже 3 роки. Ні, це нова програма. То що, набрехали в анонсі, так? Ні, все правильно. Нова ця ж програма буде нова, так? А вам 3 роки, це ми знаємо. І мені здається, що не вистачало саме «Жіночого» такого кварталу, так? І ми так вважаємо. Ми дуже довго... Це ви командували, так, щоб створити таке чинення? Ми закидували цю ідею. Ми говорили, ми так хочемо бути в місті, зніматися, грати на сцені. Давайте подумаємо. І от, слава Богу, кому-то прийшла в голову світла ідея, да. І нас зібрали такий потрясаючий колектив. Ви так і залишаєтеся колективом вже скільки? 3 роки? 3 роки, так. Так? Як взагалі от приймали... запрошення, скажімо, як вас підбирали? От, був кастинг, було дуже багато дівчат, і відповідно, от ми пройшли цей кастинг. Скільки вас взагалі? В колективі? Так. Завжди міняється це число. Ні, у цій студії скільки вас зараз? А ви перевіряєте, чи ми вміємо рахувати? Чи я бачу добре? Теж. Нас 15 же, да, дівчинок в колективі? Чесно, я зараз боюся помилитися. Ну, десь так. Нас десь коло 15. Ні, хлопці... А що жінки іноді вражаються, так, якщо забув там чи ще щось? Ну, ми просто як навіть їдемо, от їхали сюди в Одесу, то ми думаємо, так, а хто ще з нами має їхати в автобус? Так ми розподіляємо, ми насправді розподіляємо людей, хто за ким слідить. Наприклад, да. Я сліджу кучками за Жуковцовою Олей, тому що вона вічно теряється. Я сліджу за Лерою, тому що вона сидить за Жуковцовою Олею, а Оля ще теряється, соответственно. У нас цепочка. Цепочка, так, да. На самом деле, рукава порука. Да. Все добре? Да. Треба горлика вспомнила. За вами є людина, яка слідкує? Я дуже на це надіюсь. Він за мною сидить, приблизить нас з вокзалу, і я вже починаю тривожитися. Якщо немає, то я послідкую за вами. Добре. Отже, жіночий юмор, гумор, так? Він про що сьогодні? Чи він такий інтелектуальний, чи політичний, чи... У нас політиків взагалі нема, політики нема. Ми просто показуємо життя. Да, бытові, скорее, ситуації якісь. То, що волнують жінки. Жінки волнують, на самом деле, багато. Кар'єра і мужчин, і політика. І навіть ми через юмор хочемо донести до мужчин, ось, подивіться. Ось так не треба робити. Зверніть увагу, будь ласка. Такі номера, в яких ми самі задумуємося і даємо якісь відповіді на свої питання. Да, з моралі. Обов'язково осінню виходять «Женські квартали», це буде нова програма і дуже цікава. Номера, которые вот действительно ты не только смеешься, но и задумываешься, мой муж тоже так делает, и я так тоже делаю. Это такой театр, тобто, да? Да. Гра якась про життя. Да, да, это ближе к театру. А кто пише? Добре, все одно ж є сценарій якийсь. Да. Це ж не імпровізація. Потрясающая авторская группа. Да. Которые пишут самые смешные приколы, как по мне. Это лучшие, наверное, комики страны, которые собрались в авторскую группу и пишут нам номера. С вечернего квартала. Ну, у нас есть и свои авторы, да, которые пишут только для женского квартала. Это, кстати, одесситы. Да. Я так и знала. Парни, привет! Я хочу сказать, что все найкраще створюють одесситы. Класс. Ну, спасибо это наши друзья, спасибо нам вам приятно, да, получается. Спасибо. Безсоромно, я трішечки. Ну, добре, тут же ж можно, мы же дома, в принципе. Так, естественно. Да. Мы тоже все любим Одессу. Угу. Мы, кстати, приедем с гастролями в Одессу, тоже осенью нас ждите, в ноябре у нас будут гастроли. И в августе мы еще едем. И в августе у нас будет концерт на морвокзале, но осенью у нас будет большой тур по Украине, мы будем ездить по многим городам, мы вообще соскучились по гастролям, потому что с карантином не было такой возможности. А для нас гастроли — это прям класс, потому что мы встречаемся реально со своими фанатами, которые так реагируют на наши шутки, что это очень приятно. Да. А такие залицяльники есть? Конечно. Все ж таки, да, фанати, можемо говорити, ви дуже гарні жінки. І от я собі уявляю, що там, напевно, жінка красива, розумна, жартує так. Скажи. Ні, ну, звичайно, є якісь там свої фанати, але переважно хлопці трішки стримані. Там і складність, коли жінка зміщає стільки качеств, мужчина смотрит на таку жінку, думає, я, мабуть, не дуже підходжу. Поэтому к нам... Поэтому не підходить. Не дуже підходить. Да, нас... Поэтому мільйонери, якщо ви слышите нас. До речі, якраз в колективі дуже багато дівчат, да, вільних. Ми сьогодні і
Сколько у нас свободных девушек? Самые завидные невесты Украины. Це точно. Знаете, нещодавно... Ластячки! Так, нещодавно побачила мемчик такий про те, що спочатку він хоче жартівливу та веселу, а потім ходить до психотерапевта піднімати самооцінку. Ну, я вважаю, що, напевно, це задоволення, коли має чоловік отримувати, коли поряд така дівчина, яка реально має дуже гарне почуття гумору. А взагалі, якщо не о чим посміятися з чоловіком, то а як общатися тоді взагалі? Для мене чувство юмора – це, мабуть, перше качество в мужчині, яке він має обладати. Це інтелект, в першу чергу, так? Да, конечно. От, ми бачите, і чоловіків обсудили тут. Давайте, кого? Хто там наступний? Ну, добре, тут ми зрозуміли 8 вільних красунь, так, які вміють гарно жартувати. Давайте про цей концерт, який відбудеться от зараз. Розкажіть, яка взагалі програма? Все одно мені здається, що завжди якимось лейтмотивом проходить от якась тема певна. Тема взаємоотношений між мужчинами і жінками. Це не і отдых. Це неисчерпаемая тема, і отдых теж, на яку можна шутити, благо, що поводи дають вокруг. Все. Оскільки ми в Одесі, я думаю, ці теми актуальні. Да. Відпочинок і... Мужчини, жінки, любов. І чоловіки є в команді взагалі? Да, звісно, да. 3 прекрасних мужчин. А дискримінації це 3 на сцені. А ще є в нас колектив, це художники, це... звукорежисери, да, стейджмени. Главный наш продюсер Александр Пикалов – это самый главный мужчина для женского квартала. Он нас выдерживает, это очень сложно. Він нас називає «мої курочки». «Мої курочки», да. І все, і одразу ж так, да, дівчата, і пішли. І, знаєте, насправді, вам же не тільки жартувати треба, там, і танці якісь. Тобто це взагалі такий комплекс. І співати. Я знаю, що учасники є «Голос України» наче, так? Так, так. І, тобто це не тільки коміки, а насправді от просто... Бо є комплект, так, усіх, хто вже відчув сцену, артисти. Так. Да, у нас ідеальна екосистема в колективі. Ну, правда, нічого плохого, даже... нас завжди спрашивають, є у вас там якісь ссори, або що-то відбувається? Це такі стереотипи є про... Ну, да, що от жінки в колективі, но... Чесно, то зараз скажу, ми поругаємося сьогодні. Я хотіла сказати, що зараз будемо виходити і будемо говорити. Ну, у нас, на самом деле, дійсно дуже дружеська атмосфера. От у нас парні, вони от, їх три актери, це Володимир Шумков, Алік Міхенко і Рома Мещеряков, от їм сложно, це ми їх там вокруг проявляємо харасмент там к ним, от у нас наоборот даже. Тобто дискримінації трішечки є? Є, ну, тому що ми, що, вони повинні бути. О, так, починається сварка, ви як вважаєте? Я не провокатор, насправді. Якщо що, то я не провокатор. Я слідкую тільки за вами. Ну, вони получають від цього удовольствие. Я запам'ятаю. Вони получають від цього удовольствие. І плачуть, тому що там в душі, в позі ембріон. Господи, це Таня, Лера, Іра. Так, ну є якісь стереотипи про жінок, так? І доводиться з ними зустрічатися часто? Ну, звісно. Просто ми їх і граємо. Ми стараємося показати всіх жінок, які є, і істеричок, і красивих, і легкомисленних. І тупих. Тупих, і легкомисленних. І успішних. І дуже умних. І успішних, так. Да. Да. Зіграти повністю. А буває таке, що доводиться імпровізувати на сцені? Ми з імпровізаторами граємо. От розкажіть так про імпровізацію взагалі, яка є. Тому що ми трішки поговорили про сценарій, а от як відбувається імпровізація на сцені? Ну, це... Розкажи про случай в Одесі, як ви з Валіком. Сьогодні може цей случай повторитися, кстати. Ну, буває такий момент, що ну, ти просто забуваєш текст і все. І... Ой, буває. І треба якось виходити із ситуації. Говорити, щось говорити, щось зблеяти, або партнера вивести на цю на думку. Що це а може бути, ти хочеш мене спросити тут? Точно, іменно ти хочу спросити. Але для глядача це прям дуже кайфові моменти, того, що вони, так, а вони забули? Чи не забули текст? Він тобто теж догадується, що відбувається на сцені, і коли вони реально... Розумію, що це, типу, не по сценарію, і їм прям дуже це заходить. Глядач прям дуже заходить. Що живі люди, так? Так, реакції. І, в принципі, так, да, і вони зараз. Тобто ми живі люди, ми не можемо бути машиною, яка просто говорить. Відчитала, так, і все. А які ще були такі випадки, так?
на сцене. У меня был очень... Ну, что-то отваливается, вот, да? У меня номер, где я выхожу как бы голая и прикрываюсь только такими подносиками. И у меня как-то... Я там делаю определенный гэг, то есть гэг — это такая шутка, которую ты показываешь. И я раскидываю руками, у меня отлетает один поднос, и я понимаю, что у меня остается один поднос, а здесь у меня ничего нет. А нужно... груди как бы две. А груди две. И это был такой шок и для моих партнеров, и для меня, что просто... Но потом я приложила один поднос, и он закрыл две груди. Повезло, что у меня маленькая грудь. С одной стороны, обидненько, конечно, с другой стороны, я просто волосилась, поэтому одни плюсы. Часто бывает реквизит, там нету реквизита на сцене, там что-то забыли, что-то порвалось на сцене, кто-то забыл текст, и ты такой... Ну, это прикольно. Самый мой любимый момент — это когда забываешь телефон и говоришь в ладошку, чувствуешь себя полным дебилом по ладони. Алло? У нас такого нельзя, у нас все true. Серйозно? Тобто такого не можна? Мені здається, в принципі, ти ж можеш там. Ні. Це в кавані. Ну так, ну ж там прикриваєшся волосами, там що... У нас все по-настоящему, да. Ну, щоб зритель прям погрузився в атмосферу. Ну і реквізит у нас на сцені, це теж відповідає, що ми хочемо грати реально по-настоящему. Ми ж, да. Якщо ми садимося, то ми не на корточки садимося, а на диван, да. Ну да, і все є. Говоримо про нову програму, коли вона була створена і де вже її показували? Ну, ще не показували, ми тільки відсняли, в початку літа ми відсняли. Тобто в Одесі це перше? Це прем'єра буде взагалі? Ну, там буде мікс. Будуть номера і старі, і нові, там, будуть мікс. Кстати, одесити увидять перші ці номера, які будуть осінь виходити на 1+1. Поэтому всім повезло, хто купив білети на Моровокзал сьогодні. Вот. А когда у нас осінь виходить? В сентябрі. Завжди наприкінці, потім вересня наче виходить. От у серпні, коли знімали тут, принаймні, то потім я бачила вже наприкінці десь вересня було. Ну, осінь це... В общем, включайте телевізор і слідіть. Уже, зараз всі включайте телевізор і ждіть, пожалуйста. Буде обов'язково анонс женського кварталу. Спочатку нас дивіться тільки, а потім вже можна так перемикати канали і чекати. Зараз досмотрите, і потім переключіть. Не уже переключайте. Слухайте, ну от в звичайному житті, напевно, ви теж постійно жартуєте. О, ми насипаємо постійно. Це кожен по слову і все. Нас не зупинити. Да. Ми любимо дуже. Ми з Лєрою любимо сміятися. Да. Лєра з нас любить брати. Вони сміялись всі 7 часов в автобусі своїх бровей. Ну, як би я їх просто покрасила. Ну, і зараз камера приблизила, щоб ще всі посміялися глядачі. Я готова на те, що з мене поржали, як би ще і одеська публіка, але вони 7 часов ми їхали в автобусі, і кожен мені говорив про брові, що вони зараз відпадуть і улетять, і все остальне. Все на своїх ногах. Да. А мені так приємно, тому що я завжди в центрі внимания. Тому що я спеціально делаю. До речі, це взагалі про самооцінку зараз, это, так? Ну, самоіронія, мені кажуть. Да, самоіронію про те, да, як треба відносити. Я спеціально навіть роблю ці брові, вони думають, що вони мене там поставили, а я знаю це. Яка молодець. А зробиш следующий раз моно? Да, моно брови. Це буде моща. Я просто выдвигаю тренды, потом увидите, все будут ходить с монобровью. Хорошо, давай проверим. Вот давай проверим, Лерка. Боже, з вами насправді весело і дуже прикольно. Ми класні! Так, я, тому що ми хороші дівчатки! Так, а знаєте, от іноді, коли думаєш, давайте про стереотипи знов, коли починаєш думати про жіночий гумор, іноді там каблуки, там якісь помади одразу, щось таке, от жіночі якісь теми, які так думаєш, ну так вже хочеться щось, щось трошечки от іншого якогось там інтелектом, щоб задушити. Чого вам хочеться? От ви як жінки скажіть, ми передадимо це авторській групі. І в следующий раз. Хочусь, я не знаю, брутального? Якихось таких жартів, ну не те, щоб... Чорного юмора? Ні. От не знаю. А, видите, настоящая женщина. Це женська позиція. Не знаю, що то хочеться. А можливо, знаєте, що ще? Можливо, мені собі не подобається дивитися на себе з боку. Може і так, тому що бачиш якийсь образ, який відгукується, ті ж самі помади там, чи щось таке інше. І потім я не така. Та ні, я не така, та ні. А потім і така, да? А потім та ладно, треба змиритися. Ну, ви смотрите з позиції, що ви не одна така, що ми на самом деле всі где-то, і такі дівчатки, і где-то рокові жінки. Мені кажется, жінки все в себе совмещають. І глупості, і секс, і ум, і мужчин іноді. І успіх. Успішний успіх. Дякую. Щойно ще і на сеансі психотерапевта була. Звертайтеся, з вас 500 гривень. Да.
добре. Тільки ваші паспорти у нас, а там зачинено. Опять? Нам сказали, що ти не повторіться. Так що, дівчата? Так, давайте запрошувати усіх охочих прийти. Так, ще, і взагалі. Взагалі, ми насправді так сумуємо. А ви прийдете сьогодні? Я спробую, добре. Я спробую, то є не планувала. Ні, приходіть, у нас всегда класно, дуже весело, правда. Добре. І ще ми приглашаємо всіх на зйомки в Київ, тому що у нас там взагалі просто такі вечеринки несуться, куча звезд, помимо вот этих вот, которые рядом со мной на диване. 1-2 ноября. Да, поэтому приезжайте, обязательно приходите на Морвокзал, это праздник юмора и красоты, и потрясающий вечер вам обеспечен. Точно. І незважаючи, коли ми будемо частіше приїжджати в Одесу, приходьте до нас на концерти. Кожен раз. Кожен ну от ми 20 августа, якщо ви не успіли в этот раз ходити на концерт женського кварталу, то приходите 20 августа на Морвокзал, встретимся і покажемо вам лучші номера. Да. Дякую вам дуже. От доки ви показуєте серця, так, давайте я представлю ще раз. Нагадаю, хто у нас в гостях. Тетяна Пасик, актриса жіночого кварталу. Також актриса жіночого кварталу Ірина Супонаро та Валерія Товстоліс. Дякую вам дуже. Спасибо. Це була програма «Світло» на 7-му телеканалі. Провела її з вами Тетяна Миленко. Усього світло в тобі, світло в тобі. Залишайтеся з нами і на стороні світла. Клас.